Він побудований для всіх відділень, які профілюються і розвиваються в даній школі КДСШ «Комунарівець». Це бейсбол, це парусний, вітрильний спорт, веслування на байдарках і каное, плавання. Всі діти зможуть здесь займатися ігровими видами спорту, як футболом, як баскетболом, так і волейболом для розвитку, для рухливості, для реагування на ті інші рухи. І тому, я думаю, цей спортивний майданчик послужить дуже корисно для всіх відділень спорту. Відкриття майданчика розпочали традиційно з гімну України. Спортивний об'єкт побудували наприкінці 2017 року. У мене таке враження, що я досі ще сплю, тому що ми нарешті дочекалися відкриття урочистого цього майданчика. Будувався він, насамперед, він будувався швидко, його було побудовано буквально за півтора місяці, це в грудні 2017 року. Але через деякі обставини, оформлення документів, там, експертизи і деякі бюрократичні моменти, відкриття затримувалося. Для декого, може, це звичайний такий кусочок, шматочок червоної стрічки, але в цій стрічці вложена велика праця кожного робітника, кожного тренера, депутатського, міського голови. І вона є символом нової епохи, нового такого поштовху в спорті. Дмитро Караченцев займається плаванням 7 років. Юний спортсмен розповідає, такого майданчика учням не вистачало. Тут, по-перше, нормальне покриття, тут не буде брудно, тут нормальні ворота, кошики. Спеціалізація дитячо-юнацької спортивної школи – переважно водні види спорту. Втім, учні кажуть, ігрові види спорту теж корисні для підтримання загального тонусу. Анастасія Дмитрієва займається вітрильним спортом. Дівчина каже, заняття ігровими видами спорту необхідні усім спортсменам. Так, він нам потрібен, тому що якщо ми будемо слабі, то не зможемо ходити на яхті, тому нам треба бігати і займатися спортом, щоб бути сильними. Відсьогодні майданчик введений у експлуатацію. Наступна мета керівництва спортивної школи – добудувати тренувальне поле для бейсболістів. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.